Як в умовах блекауту не залишитися ще й без води? Таке часто буває, особливо в сільській місцевості, коли разом з електрикою пропадає і вода. І це актуально також, до речі, і для, мабуть, жителів висотних будівель, де працюють насоси спеціальні, там на 24-й поверх підіймають воду. Але все зупиняється, коли вимикається електрика. Я купив от такий акумуляторний оприскувач. Головне в ньому – це 16 літрів бак, ємність під воду. Працює тільки на акумуляторі, тобто він заряджається і видає як насос. Тобто ви цей можете переставити, тримати де завгодно, переставити з кімнати в кімнату або взагалі будь-яке місце. Має штангу, насадки для оприскування, автоматичну помпу, регулювання потужності і ємну батарею на 12 вольт 8 ампер годин. Так, зараз підемо з вами його розпакуємо. Ось я його витягнув з коробки, значить так він виглядає. Тобто йде сам бак, знизу є акумуляторна система, зарядка показує при вмиканні, показує кількість залишившогося заряду. Так, з цього боку в нас кнопка вмикання, вимикання, це регулятор кількості води, тобто якщо включити тільки цю кнопку, буде максимальна потужність, можна ввімкнути оцей регулятор, да, крутити, буде поступово наращуватися потужність води, тиск. І зарядна клема, сюди є зарядний пристрій ще в коробці. Так, ззаді це предназначено для насіння, якщо поливаєте. Не поливаєте, ну, оприскуєте, да, добре. Так, і це заливна горловина. Я вже залив сюди води. Тут йде ось такий фільтр для води. Це вже вода. Я залив, зараз покажу, як він працює. Здесь йде клапан, щоб воздух проходив. І щільно зачиняється отак от. Ну і звичайна отака трубка, яка не від'ємнюється, це для подачі води. Ще в коробці що йде? Іде штанга, так, яку можна подовжувати, вона накручується от сюди, якщо треба. Ну, я використовую чисто як бак для води, для подачі з насосом. Саме головне це з насосом. Інструкція, блок живлення, зарядків акумулятора і ось такі насадки. Ну, я не буду їх використовувати. Мені оприскувач не потрібен. Важить ця конструкція без води десь 6 кілограмів. Тобто акумулятор з баком, вся оця конструкція з водою плюс 16 літрів, це буде десь 20-22 кілограми, то майте на увазі, що воно наповнене дуже важке. Так, пробуємо, як воно працює. Нажимаємо, натискаємо отут. Так, грить у нас посередині, нормально, да, включено і заряд. І просто отак от іде вода. Причому вода йде тільки коли ви нажимаєте. Тобто працює як автомобільний, це мійка, як керхер. Бачите, нажали. Відпустили. Можна зафіксувати. Все. І він собі працює і дає воду. Можна митися, посуд мити і таке інше. Так, ще в нас є регулятор. Регулятор працює навіть коли вимкнено цей головний. Та, і можна регулювати. От, наприклад, маленька. Бачите? Тут я наращую. Більше, більше, більше. І воно йде вже на повну. Потім вимикається, все, система вимкнена. Це дуже зручно. Вам не треба вмикати на повну, а трошки ще щось зекономити водичку. Я планую сюди поставити замість оцього крана звичайний кран. Да, і використовувати його так напівстаціонарно. Тому що, ну, тягати, я придумав це таку штуку. Берете таку кравчучку, отак поставили, все,
і ввозити куди хочете. Хоч до туалету, хоч до ванної, хоч отак от на по ходу діла отак от розпилюйте. Рекомендую. Дуже гарна річ.